На Південнобузькому мосту попереджувальні знаки. Працюють люди та техніка. Після вчорашньої наради за участі керівників міста та області «Укравтодору» доручили здійснити ремонт дорожнього покриття мосту. Дощі закінчилися, осадки закінчилися, тобто вже можна працювати. Ми сьогодні терміново приступили. Я думаю, що десь за тиждень ми зробимо ідеальну проїзну дорогу через Варварівський міст. Поточного ремонту для цього має вистачити. Я думаю, що це буде невеликі суми. У нас в Миколаївській області ремонт один з найдешевших в Україні. Десь ми оцінюємо в 450-500 гривень за метр квадратний. На сьогоднішній день вистачить ямкового ремонту для забезпечення безперебійного безпечного проїзду. З 11 години ранку перед в'їздом на міст працює бригада патрульних. Регулюють рух транспорту. Патрульна поліція забезпечує безпеку дорожнього руху, тому що зараз проводяться ремонтні роботи на Варварівському мосту. Правопорушень не було, патруль знаходиться до кінця ремонтних робіт. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець говорить, не тільки дорожне покриття мосту, а й сама споруда у аварійному стані. Одною з головних причин вважає рух вантажного транспорту. Ісполком прийняв таке рішення, що з 19 апреля... Виконком прийняв таке рішення. З 19 квітня обмежити рух по мосту транспортних засобів тонажністю більше 20 тонн. Таке рішення є. Але до цього рішення необхідно також розробити схему руху, тому що ми, по суті, перекриваємо державну трасу. Необхідно пояснити водіям, власникам транспортних засобів, куди в об'їзд їхати цим машинам. Розглядається питання через Вознесенськ їхати. Ми розуміємо прекрасно, що у Вознесенську теж міст недовговічний. І враховуючи, якщо пустять весь потік транспорту туди, то можемо і там міст зруйнувати. Заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Валентин Гайдержи теж вважає ключовим питанням створення альтернативного маршруту для руху великогабаритного транспорту. Відомо, що це міжнародна дорога. У зв'язку з тим, що це міжнародна дорога, окрім рекомендації служби автомобільних доріг, окрім рекомендації місту, при проєктуванні капітального ремонту або реконструкції мосту необхідно передбачити розділ схеми об'їзду. Тому що це достатньо серйозний документ, оскільки він стосується не тільки Миколаївської області. Також, враховуючи серйозність та складність питання, ми надіслали листи, я їх підписав, в «Укравтодор» на пана Новака, щоб також вони посприяли щодо вирішення цього питання. Валентин Гайдаржи говорить, що треба жорсткіше контролювати рух вантажівок та встановити габаритно-вагові комплекси. Також було рекомендовано УТБ. Також рекомендували УТБ розмістити перед містом ГВК і знайти місце з боку або Н-24, або Н-11. Цього року капітальний ремонт мосту розпочато не буде. У найкращому випадку у цьому році буде тільки готова проєктно-кошторисна документація на ремонт мосту. І ми вже будемо приблизно розуміти, яка сума необхідна для його ремонту. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.